Так. Сьогодні я хочу показати гру Змійка, яку я написав на макросах Excel Visual Basic. Тут ми бачимо ігрове поле. Ось таку змійку. Та яблучко. Дві кнопки, які починають гру та завершують її. Натиснемо Start Game, то на стрілочках можемо управляти змійкою. І якщо змійка доторкнеться до яблука, вона буде збільшуватися на одну клітинку. Якщо доторкнеться до себе або вийде за край поля, то гра завершиться. Ось бачимо Game Over. І зараз перейдемо до самого коду цієї змійки. Тут ми бачимо, створюється поле чорного кольору, на якому сама змійка рухається та створюється яблуко. От у нас створюється тіло змійки, створюється її голова. Тут ми бачимо, створюється яблуко. Та прописується, якщо змійка взяла яблуко, то вона збільшиться на одну клітинку. Якщо змійка вийде за поле, то гра завершиться. Яблуко рандомно створюється на полі. У другому модулі прописано про управління змійкою на стрілочки вліво, вправо, вверх та вниз. У третьому модулі прописано, щоб змійка сама рухалась, коли стрілки не нажаті. Кожні 200 мілісекунд вона буде рухатися вперед на одну клітинку. Що ж, це все. Дякую за увагу.